Свастика, назва заводу, прізвища та ім'я людей. У цьому списку їх 47. Здебільшого це жінки та діти. Чотирирічного Миколу Прядка разом з трьома сестрами та матір'ю вивезли у 44-му до Німеччини. Жила родина тоді в селі Олександрівка Миколаївського району. Рано вранці через село проходила колона мирних жителів, яких виганяли поліцаї та конвой. І нас так само підняли і вигнали в Чумбули. Коли виходили з села, нас було близько 50 людей. Всі з дітьми, жодного дорослого чоловіка в цій колоні не було. Пригнали нас сюди, в Миколаїв, потім Одесу. Там сформували ешелон та відправили до Німеччини. Люди потрапили на підприємство «Меліта», про що і свідчать документи. Там старшу сестру та матір Миколи залишили працювати на виробництві, а його самого та двох сестер відправили до місцевого дитячого будинку. Обслуговуючий персонал, що запам'яталось. Обслуговуючий персонал був постійно в білих халатах. Пам'ятаю випадок, коли мою сестру Світлану та ще 3-4 людей відвели, як потім з'ясувалося, для збору крові. Туди періодично дітей водили для цього. Пам'ятаю, Світлана, їй було вже 6 років. Вона повернулася, в одній руці тримала шоколадку, а інша рука була перемотана. Вона похизувалася, що ось в мене є шоколадка, а я взяв і відібрав її. А наглядачка відібрала шоколадку в мене і віддала назад Світлані. У дитячому будинку годували тричі на день, пригадує пан Микола. До того, як вони туди потрапили, коли ще були з матір'ю на виробництві, то їжу давали раз на добу. Більше року Микола із сестрами перебував у різних дитячих будинках, потім – у фільтраційних таборах. Після визволення чоловіка з сім'єю відправили назад в Україну. Єдина згадка про примусовий вивіз людей до Німеччини в місті – це меморіальна табличка на будівлі колишнього спиртзаводу, де йдеться про 25 512 вивезених уродженців Миколаївщини. Ця цифра не зовсім коректна, розповідає краєзнавець Валерій Чернявський. Відображає дані Надзвичайної державної комісії з розслідування злодіянь фашистських окупантів станом на кінець 44-го року. Хоча насправді реальна кількість містян, які були депортовані, містян уродженців області Миколаївської, вона склала близько 46 тисяч насправді. На зараз в області проживає 252 людини, які були бранцями трудових концентраційних таборів та таборів для військовополонених, додає 81-річний Микола Прядко, який є головою обласної організації жертв бранців нацизму. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.